У трьох громадах Криворізького району через підрив Каховської ГЕС вже суттєві проблеми з водою. Грушівська повністю без централізованого водопостачання, Апостолівська та Зеленодольська – частково. На відміну від Нікопольщини, район був не повністю залежний від Каховського водосховища, що обміліло зараз щонайменше на 5-6 метрів. Втім, проблема все одно серйозна. Тому забезпечення людей питною і технічною водою нині питання номер один, говорять у Криворізькій РВА. Які настрої в людей, які живуть за рахунок городини, та чи є у влади план порятунку в нашому наступному сюжеті? Що тече сюди? Ось, бачите, я так підключаю тут, і сюди насос у мене стоїть. Я перекачую його туди-сюди. Пан Борис – господар запасливий і бережливий. Живе за заповітом свого діда. Якщо буде щось робити, буде щось і мати. У чоловіка велике хазяйство – пів гектара, де вирощує борщовий набір, огірки, гарбузи, ягоди. А ще має гусей, качок та свинок. Аби все це полити і напоїти, води потрібно чимало. Тож в одному куті города бак на 60 кубів, а в іншому – резервуар на 1800 літрів, куди стікає дощова вода. Між рядками – крапельна система поливу. Все, що на городі – переважно для родини. На продаж трошки огірки. Ось дружина якраз в огірках. Ми частково на продаж, да, частково, тому що, ну, щось треба компенсувати. У мене дуже велика сім'я, 4 дочки, у мене 3 внуків, і, вибачте, нам треба ділити на всіх. Як би не було ми ще тої старої закалки, ну ми по відру картоплі даємо всім. Але попри певні запаси, зізнається чоловік, набагато їх не вистачить. 60 кубів – це на один раз полити город. Ця бочка для нашого села – це сміх і гріх, розумієте? Тут, ну… Будемо грубо говорити, якщо це гуси і качки у мене на сьогоднішній день тут, то це, ну, максимум на місяць. Переймається зникненням води і пан Віктор. Він працює на землі зо 30 років. Живе за рахунок городини і ягід. У нього, як і пана Бориса, крапельна система поливу. Але на 10 гектарів поля жодного запасу води не вистачить, говорить чоловік. На один полив треба зо 1000 кубів. У Грушівку привіз горох і полуницю, які встиг виростити. На це води хватило, а далі на інше вже не буде. Дожди зараз, що, я ж говорю, що неділя, якщо така погода буде, то і помідори будуть рости. Єдине, з овочей помідор може вирости, тому що якщо у нього кордова система сильна, йому вистачає. А все остальное перець поклажено не виросте без води. Насосна станція, що качала воду з Каховського водосховища, зупинилася на другий день після підриву ГЕС, каже голова Грушівської громади. Тож 6,5 тисяч людей, які тут зараз мешкають, без централізованого водопостачання. Тож питання номер один – забезпечення водою. З питною – проблем менше. В дворах є резервуари і басейни, а з технічною – біда. Певні запаси в громаді є, але надовго їх не вистачить. В середньому кожному подвір'ю потрібно 5-10 кубів на полив. Нам найважливіше навіть технічна вода. То, що люди живуть із того, що вони вирощують себе на присадибних ділянках і цим і заробляють на життя. В основному. По технічній воді ми постараємося забезпечити, ну, хоча б наполовину те, що можна дати людям для того, щоб в них городина вся осталася жива. Нині у громаді досліджують питання свердловин, які бурили ще за радянських часів, та розмірковують про забір води з місцевих річок, каже сільський голова. Питну воду у громаду доправляють безперебійно. Вже привезли 240 тонн у цистернах і 20 тонн бутильованої. Люди забирають її у пунктах видачі. Літнім мешканцям розвозять по домівках. Ганні Павлівні 101 рік. Хазяйнують у двох з зятем. Йому 70. Наразі у басейні в них 4 куба питної води. Технічної не потребують. 4 куба, да? Ну, це опять, ну, на місяць максимум. Не помитися, нічого. У нас огород большой, вот там. Ну, я в этот год нічого не сажав. Ну, не вигідно було сажати, а тим більше мені вдвоєм з бабушкою. Нам, в принципі, купити в магазині достатньо. У Криворізькій районній військовій адміністрації кажуть, окрім Грушівської, є проблеми з водою у частини Апостолівської та Зеленодольської громад. Аби допомогти людям, розробили графіки підвозу води. В містах діють погодинні обмеження на споживання. Але фахівці та влада зараз комплексно працюють над вирішенням проблеми водопостачання. Мають кілька планів. Чекають лише остаточні дані про рівень води у Каховському водосховищі. А зараз просять трохи почекати і мати невеликий запас води. Ми не розуміємо, наскільки впаде рівень води в Каховському водосховищі. Якщо він зупиниться на певній відмітці, то там 7-8 метрів, то ми будемо розуміти, це буде один план дій. Якщо там буде друга нижча відмітка, буде другий план дій.
Але все робиться швидко, ефективно, замовлене вже певне обладнання, техніка працює на двох напрямках відразу. Альона Вєтрова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».